історію творять фанатики. От він був фанатичний в своєму ставленні до війни, і це був конструктивний фанатизм. Той, хто послідовний в своєму фанатизмі, той може дістатися до небесних вершин. І він дістався до небесних вершин на поприщі військової майстерності. Території вже четвертий рік з підрозділом 1-ї окремої штурмової роти. Разом до перемоги. Слава нації! Героям слава! Я вважаю, що це дуже добре діло, тому що такі фільми, вони, на мою думку, змінюють свідомість людей. Хочу сказати, що дуже щемливий фільм, і подякувати всім за таку можливість, в першу чергу військовим, всім українцям і режисеру, хто спонсував цей фільм, тому що дуже дійсно щемливий фільм. Бо ми повинні знати історію героїв України, тому що це для нас важливо просто, це наша історія. Героїв України, які поклали своє життя заради нас, заради того, щоб ми дійсно могли просто так от подивитися фільм, прийти і насолодитися мирним, спокійним небом. Колись, коли я побував в нього в Авдіївці на базі, легендарна база Авдіївка, яку знищили рашисти. І я тоді побачив цю дисципліну на базі, цю повагу до Да Вінчі як командира. І я сказав йому, що коли-небудь я зніму про тебе кіно, Діма. І він мені тоді відповів, я пам'ятаю, він каже: «Назар, я не фотогенічний, мене не любить камера». От я точно знав, що я буду робити цей фільм, але я не знав, що цей фільм буде мати саме, на жаль, саме такий трагічний кінець.